Дев'ятий рік поспіль свято Дня села проводять у Антонівці. І цього разу день народження рідного куточка землі зібрав чимало людей у приміщенні будинку культури. На правій господині перші вітальні слова мовила сільський голова села Антонівка Раїса Коваль. Раїса Михайлівна зичила односельчанам, щоб в їхніх домівках панували злагода, мир, достаток і здоров'я. А ще гарних врожаїв, чистого мирного неба і побільше дитячого щебету у кожну родину. Очільниця громади продовжила свій виступ, адресуючи вітання родинам, до яких цьогоріч завітали лелеки. Батькам новонароджених Раїса Коваль бажала терпіння та мудрості, а п'ятьом наймолодшим жителям Антонівки зичила здоров'я та зростати в батьківській любові. А за вітаннями були й подарунки. Голова Ставищенської районної ради Віктор Малаш у вітальній промові дякував всім і кожному, зокрема, за самовіддану працю на благо села, любов до батьківської землі, за те, що жителі Антонівки люблять, бережуть, плекають традиції. Не шкодував Віктор Петрович теплих слів на адресу організаторів, виконавців і всієї громади, а також вручив почесні грамоти та грошові премії. Дозвольте мені від депутатів районної ради всього скликання, апарату районної ради, себе особисто вітати вас цим чудовим святом. Бажати, перш за все, здоров'я, щоб в кожній домівці був завжди мир, хліб на столі і до хліба. І щоб дійсно побільше приносив Бог нам лелек село і миру нашій ненці Україні. Директор Антонівської школи Олена Мариніна вийшла на святкову сцену з першокласниками, яким бажала успішно пройти стежиною знань. Хочеться привітати від імені нашої невеличкої, але такої енергійної школи, навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи першого ступеня, дитячий садок, всіх з Днем села. Побажати всім, саме головне, здоров'я, мирного неба, злагоди. І дай Боже, настане той час, коли над нашою Україною все-таки засяє мирне небо. І ось такі дітки, такі першокласники, які переступлять поріг нашої школи, не будуть знати, що таке війна. Адже це те саме страшне, що може бути у житті всього людства. І ось цього року, 1 вересня, коли стартує програма «Концепція нової української школи», тобто закон про освіту вступає у дію нової української школи, і ось такі прекрасні наші первокласники переступлять поріг рідної школи, хочеться побажати тільки творчих успіхів, наснаги, здоров'я і всього самого найкращого. Вітання на адресу найменших школярів та всієї громади з нагоди Дня села мовив представник товариства «Інтерагроінвест», заступник директора по соціальній роботі Василь Шинкаренко. Василь Якович також вручив подарунки. Я як представник від товариства «Інтерагроінвест» хочу всіх вас щиро привітати із вашим святом Днем села, від керівництва «Епіцентр Агро», від директора ТОВ «Інтерагроінвест» Тертичного Олександра Вікторовича привітати вас, побажати всім вам, вашим родинам міцного здоров'я, достатку, добробуту, мирного неба над головою. Нехай в кожній вашій оселі, родині панує тільки сміх і сміх дітей, радість. Ваше село процвітає, а ми, я думаю, будемо цьому вам допомагати. А нашим школярам побажати, нехай вам шкільне життя принесе тільки позитивні емоції і знання, які пригодяться вам у всьому вашому житті. Радо розділив радість свята в колі Антонівської родини депутат Ставищенської районної ради, представник депутата Київської обласної ради Миколи Стариченка Володимир Бакун, який дякував за неймовірну атмосферу, що панувала на заході, а також зичив розвитку талановитим і трудолюбивим сільчанам. Доповнив свої слова Володимир Миколайович грамотами та грошовими преміями. Перш за все хочу подякувати за запрошення. Дійсно приємно розділяти з вами таке тепле родинне свято, ваше день народження. Це свято святкують ті люди, котрі родилися в селі, котрі проживають і котрі вважають ваше село своєю власною домівкою. Тож сьогодні я хотів би привітати вас всіх особисто від себе та передати слова привітання від депутата Київської обласної ради Миколи Анатолійовича Стариченка. Побажати вам, перш за все, щоб ваше село жило, розвивалося, процвітало. Щоб вашими вулицями тільки були чутні дитячі посмішки, дитячі голоси. Миру вам, достатку в кожній родині, в кожній оселі. І Божого вам благословіння.
З нагоди Дня села, подяки, грошові премії, вітання отримали жителі Антонівки від помічника депутата Київської обласної ради Леоніда Джужика Тетяни Даценко. Тетяна Валеріївна від усієї душі зичила миру в родинах та рідної землі під ногами. Від імені депутата Київської обласної ради Леоніда Петровича Джужика прийміть найщиріші слова привітання з нагоди Дня села. День села – це таке свято тих людей, хто тут народився, хто тут живе та працює задля розвитку та добробуту свого ріднього села. Тож бажаю вам міцного здоров'я, радості, достатку, миру та злагоди. Нехай ваше село розвивається та процвітає. Зі святом вас, шановні! Серед запрошених на святі був представник благодійного фонду Олександра Ференця «Фортеця» Леонід Бондарець. Леонід Іванович говорив про традиції села, які невтомно підтримують, люблять і плекають. Також представник благодійного фонду «Фортеця» передав вітання і побажання від його засновника і голови Олександра Ференця. Не обійшлося на святі без нагородження. Грошові премії, брендові подарунки і подяки знайшли своїх адресатів. Це одне з небагатьох свят, де в центрі уваги перебуває людина. Адже саме в цей день, ви ж бачите, що згадують, де б ми бачили і приділили увагу і не подякували тим талантам, які є в нас в селі. Коли б ми не привітали тих людей, які саме довше прожили, які тільки народилися, які прожили в шлюбі велику кількість років. Коли можна привітати тих людей, які своєю працею заслужили шану і повагу. А від імені співробітників благодійного фонду «Фортеця», від імені його голови Ференця Олександра Борисовича, щиро вітаю вас сьогоднішнім святом. Хочеться побажати вам здоров'я, достатку, радості, злагоди і, головне, миру. Хай вас буде все добре. Далі вшановували щирими словами, задушевними піснями подружжя, які святкують ювілеї, прожиті в парі, старожилів та тих, хто святкує день народження і день села одночасно. Приємним був момент, коли розкраяли та розділили між усіма присутніми коровай. Не відводячи погляду, вдумливо і зосереджено присутні слухали святковий концерт. Для всіх аматори приберегли вітання. На святковій сцені змінювалися артисти, які розважали присутніх неперевершеним гумором та колоритом. Зачаровували вродою, співом і запальними танцями. Та незмінним було одне – піднесений настрій був навіть у найвибагливішого глядача. А натхнення, любов до села, творчості і жителів, які артисти вкладали в кожен виступ, були запорукою вдалого святкування.